На Прикарпатті викрили наркоторговця, який за місяць заробляв 100 тисяч гривень. Мешканець Коломиї збував наркотичні засоби та психотропні речовини потенційним клієнтам. За попередніми підрахунками, заробіток фігуранта складав близько 100 тисяч гривень щомісяця. Наразі зловмисника поліцейські затримали та повідомили про підозру. За скоєне йому загрожує до 10 років ув'язнення із конфіскацією майна, повідомляє прес-служба Національної поліції. Упродовж минулого року 34-річний раніше судимий коломиянин організовував незаконний бізнес на території Коломиї та району. Наркодилер збував амфетамін під час особистих зустрічей із клієнтами.